вручну замішують, розкачують та нарізають. На цій кухні ніби у вулику. У кожного своє завдання. Цей процес називається нарізання. Якби спочатку я таким інструментом, а потім, де я, щоб естетичніше було і красивіше, я його дорізаю вручну. Пані Наталя на кухонному фронті новачок. Я з цією сферою абсолютно далека до цього. Та вже другий тиждень пенсіонерка допомагає пекти галетне печиво для наших воїнів. І таких, як вона, тут кілька десятків щоденно. Приміром, Лариса до війни була викладачкою в цирковій академії, але нині пекар-волонтер. Я написала в Фейсбуці, хочу бути пекарем. І мені дали контакти, що там потрібні люди. Константин – ініціатор запуску цього виробництва. Каже, без галетного печива військовий сухпайок неповноцінний. Це універсальний продукт, без якого і м'ясо не таке смачне, і тушонка буде приторною там і так далі. Тому галети. І ще такий важливий момент. Галети, вони не портяться, тому що вони сухі. От, галети, вони легкі, тому що вони сухі. От, і вони також поживні, як і інший хліб. Ось у цьому галеті буквально кілька складників. Це борошно, сіль, цукор, крохмал та олія. Утім, воно настільки смачне і відчувається, що робилося з любов'ю і, знаєте, таке заряджене на перемогу. Починав галетне виробництво Константин 3 тижні тому зі своїм знайомим. Сьогодні ж печиво для військових робить вже майже 40 людей. Ми дуже багато самі спробували і зараз потрошечки навчаємо дівчат. Бо багато людей приходять, знаєте, всі приходять, я знаю, як це робити. Дома, знаєте, тут трошечки по-іншому. Тут треба працювати на колектив і ми знаємо, куди воно йде. Воно йде нашим дітям, нашим чоловікам, нашим братам. Так що все для перемоги. Це і є найбільша мотивація для пекарів, оскільки працюють волонтери тут безкоштовно. Вони приходять на 8 годин, на 9 годин ранку, і до останньої години, поки ми не випечемо останню печінинку, вони знаходяться в цеху, ніхто нікуди не йде. І в мене одне як запитання до них, коли вони приходять за безкоштовно працюють, і так чудово в них все виходить, як вони будуть працювати, коли їм за це ще платитимуть? Спільними силами випікають понад 30 кілограмів галет на день. І кажуть, це лише початок, бо печиво настільки смакує нашим захисникам, що просять більше. Та самі волонтери вже не справляються. Потрібне підкріплення. Ще звертаюсь до керівників підприємств, до власників підприємства, до благодійних організацій, які можуть допомогти, міжнародних і наших, які можуть допомогти. Для пересічного громадянина ті внески, які потребує цей наш виробничий процес, вони значні. Для великого підприємства це капля в морі. Щоб нам допомогли хто сировиною, хто обладнанням. Тобто є люди, які готові працювати і віддаватися повністю цьому процесу. Допомогти благодійній організації «Польова кухня» можна, якщо звернутися за номером телефону на екрані. Тут приймають як фінансову підтримку, так і охочих попрацювати руками. Анжеліка Музиченко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.